Це дорогий готель у Туреччині. За 8 днів відпочинку за двох доведеться заплатити 4 тисячі доларів. А це апартаменти скромніші, вартують 1000 доларів. Менеджер із туризму Оксана Пилипчук пропонує клієнтам найрізноманітніші варіанти на будь-який гаманець. Також критерієм є те, який відпочинок обирають туристи – активний чи пасивний. Наші тернополяни цікавляться такими турами, як, наприклад, автобусними турами. Вони є досить пізнавальні, так як, наприклад, за 4 дні ви можете побувати в 2-3 країнах, їхніх найцікавіших місцях. Якщо ми говоримо про пасивний відпочинок, це вже от іде відпочинок на морі, наприклад, то до таких країн відноситься Болгарія, яка в нас зараз з кожним роком стає все дедалі популярнішою через те, що це йде хороший європейський високий рівень сервісу за досить низькою ціною. Наприклад, тури на 10 днів з автобусним переїздом вартують у нас від 179 євро. Болгарія стає все популярнішою серед тернополян, розповідає Оксана Пилипчук. І не тільки через низьку ціну. Нестабільна політична ситуація у Туреччині та Єгипті, повені у Європі, стають причиною того, що багато тернополян обирає відпочинок саме у Болгарії. Популярністю користуються такі європейські країни з відпочинком на морі – це Хорватія, Чорногорія. Тобто, незважаючи на те, що в Хорватії візовий режим цього року зробили, наших тернополян, в принципі, це не зупиняє. Тобто, люди їдуть, відпочивають і в такі країни також. Тури за середніми цінами тернополян майже не цікавлять, кажуть у турагенції. Якщо не Болгарія, Туреччина чи Єгипет, то Мальдіви або Об'єднані Арабські Емірати. А от європейці полюбляють відпочивати на Тернопільщині, розповідають у туристичній компанії, що організовує тури Україною. Найбільшою популярністю на нашій фірмі користуються такі туристичні маршрути, як по Дністровському каньйону, по печерах і каньйонах Тернопільщини, а також по замках, храмах Західної України. І особливо також великою популярністю користуються наші такі маршрути, як автобусно-пішохідні по Карпатах. Туристи з усієї України і з-за кордону приїздять на Тернопільщину для сплавів Дністром. Упродовж маршруту, який може бути як одноденним, так і десятиденним, туристи можуть побувати на водоспадах, у храмах, печерах і замках, що знаходяться поблизу. Такий відпочинок обходиться відносно недорого, розповідає Василь Баб'юк. Наприклад, за 5 днів сплаву по Дністру потрібно заплатити 1100 гривень.